Модерна Запорізька Січ, мініатюрна модель України, острів Свободи. Євромайдан обростає смислами і значеннями. Це не тільки політичний протест, але й унікальне культурно-мистецьке явище. Оскільки там на Майдані дуже багато позитиву, люди змінюються. Змінюються люди в тому розумінні, що вірять один одному і допомагають. А в такій атмосфері і росте мистецтво. Мистецтво вимагає позитиву. Головним арт-об'єктом Євромайдану стала так звана «йолка». Замість традиційної новорічної прикраси у центрі столиці – постмодерний символ революції. Він не закінчений, зітканий із цитат. Кожен може додати щось своє. Це також майданчик для політичного плакату з його гумором та сатирою. Власне, оце є агітаційне мистецтво. Воно страшне, перетворення смішне, і воно підбадьорює. Коли я слухаю тут вірші і так далі, це навіть інколи краще, ніж запальна промова просто сама по собі. Да? Тут ще є той фермент, так сказати, та життєва енергія, яка надихає. Так що взагалі не може жити людство без мистецтва. Це разом з релігією головний захисник психічний, психіки наші. А за часів революції і поготів все активізується. Яскравою подією Євромайдану стала поява вуличного піаніно. Фото піаніста на фоні лави Беркуту впізнають у цілому світі. Зокрема, син Джона Леннона Шон поширив її між тисячами людей у мережі Фейсбук. Тим часом група кінометців «Вавілон-13» знімає короткометражки на тему Євромайдану. Одна з їхніх робіт під назвою «Сором» потрапила на сторінки видання «Hollywood Review». Цілком стихійним мистецьким явищем на Майдані Незалежності став онлайн-проект «Арт-Майдан». Його започаткували студенти і випускники Львівської академії мистецтв. Кожен, хто відчуває потребу висловити свою громадянську позицію мовою візуального мистецтва, може запропонувати своє бачення. Художників не лякає ні дощ, ні сніг. Вони працюють і вдень, і вночі. Я підтримую мирний протест людей і їхнє право на свободу вибору і свободу висловлення своєї думки. А тут основний меседж роботи – це те, що погані пташки повинні сидіти в клітці. Ось, а відомо, хто в нас тепер погані пташки. Згодом до проекту приєднались старші художники. Матвій Вайсберг – в минулому вуличний художник. Він вже працював на Майдані, тому для нього це стало своєрідним анабазисом – поверненням. Так називає свою роботу. Прообразом його полотна стала картина «Екзодус» – «Вихід», створена на хвилі національного відродження в кінці 80-х років. Этот Майдан, он красивый в первую очередь, он эстетический, он культурный. Он имеет отношение к искусству, он имеет отношение к образованию. Меня очень радует открытый университет, там, какие-то лекции и так дальше, и тому подобное. Вот. А просто дурные вещи не бывают красивыми. Приятель Матвія Вайсберга, художник з Вірменії Борис Єгіазарян, був у числі жорстоко побитих Беркутом учасників Євромайдану 30 листопада. На Майдані практично щодня. Каже, саме на чуттєвість митців кидає їх на барикади у боротьбі за справедливість. Художник стоїть на краю, він бачить, от що він вибере. Що він вибере? Це дуже питання совісті. Вопрос мировоззрения, вопрос своего ответа перед Богом и перед людьми. Борис Єгіазарян теж збирається долучитися до проекту «Арт-Майдан». Тож, поки триває протест, триває його мистецьке вираження. Єдине, що за революції дуже часто закінчується тим, що приходить нова бюрократія. Про це казав колись Кафка. Він йшов в 18-му році разом з друзями, отак, як тут. Всі святкували волю, звільнення від Австро-Угорської там, монархії, все. І він що сказав своєму товаришеві? Каже, це безбереги море, повна воля. Але, на жаль, революція випаровується і залишається лише мул нової бюрократії. В майбутньому організатори Арт-Майдану планують експонувати полотна в галереях України та за кордону. Революційне мистецтво 20-х років минулого століття вважали одноденкою, але зараз це класика світового мистецтва. Можливо, з часом окремі твори Євромайдану теж поповнять художню скарбницю. Богдан Ворон, Денис Фурден, Олександр Савранський, Живе ТВ.